що чекає місто Волновах. Волноваха – це одне з тих міст, які своїм народженням завдячують залізниці. Тільки проведення залізниці перетворило якесь богом забуте село на містечко, а тоді й на місто. Оскільки місто розвивалося довкола станції, довкола депо. І навіть на сьогодні це переважно саме був залізничний вузол. І протікало там життя тихо і непомітно, і ми б ніколи навіть не знали про те, що є така точка на карті, якби не війна. Але саме під час війни Волноваха стала відомою на всю Україну. Спершу, 22 травня 2014 року, там сталося одне з перших зіткнень українських силовиків з московськими бандитами і зіткнення, яке продемонструвало, наскільки переважна більшість наших офіцерів не готові до війни. Москалі атакували блокпост, і завдяки тому, що командир поставив БМП поруч з блокпостом на видноті, от, за принципом розстрілюй, не хочу. Ручним влученням БМП був підбитий, і внаслідок вибуху боєкомплекту було знищено не лише машину, а й кількох вояків і багатьох цивільних, які перебували поруч. Тобто одним вдалим пострілом з гранатомету було вбито кілька десят чоловік, вбито та поранено. І все це сталося завдяки дурості одного єдиного офіцера, який знехтував залізним правилом, що коли стоїш в обороні, ховай машину в окоп. Вдруге Волноваха прозвучала 13 січня 2015 року, коли москалі з градів обстріляли автобусну зупинку і розстріляли автобус з цивільними пасажирами. Потім вони старанно намагалися довести, що, мовляв, автобус підірвався на міні, ніби підрив на міні призводить до падіння довкола ракет «Град». Тоді по всій Україні пройшли акції на підтримку жителів Волновахи і жителів Донецької області. Але втрачених життів то не вернуло. Більше особливо про Волноваху сказати нічого, оскільки надалі ми навчилися воювати, і більше москалям не вдавалося отак легко нищити наших громадян. Хотілося б, щоб цю науку ми не забували і надалі ніколи не підставлялися під ворожі удари. На цьому у мене все. На добраніч.